Товариство, сьогодні на вашій увазі презентуємо надзвичайно цікавий, унікальний, я б сказав, проект, авторський проект пані Наталі Білус «Український світ писанки. Сакральні і унікальні». Хочу нагадати для присутніх, що Наталя Білус є лицем універсальним у всіх сенсах. Ну, це і художник монументаліст, і іконописець, і ілюстратор, і писанкарка, і керівник іконописної школи. Хочеться сказати, що людина ренесансної епохи. Тобто на всі, у всіх іпостасах. І крім того, вона керує духовним мистецьким центром при Українській греко-католицькому церкві перенесення мощей святого Миколая Чудотворця в чудовому селі Відники. Є вчителем мистецтва 97-ї школи, членом Союзу Українок міста Львова. Для непосвячених хочу нагадати, що це другий, фактично, проект пані Наталі Білюс в стінах нашої установи. Перший, який мав величезний успіх, була презентація її вкладу її учнів в світ української ікони, властив ікони на склі. Це було щось неймовірне, а сьогодні вона показує ще ширший діапазон своїх можливостей, але вже авторські інтерпретації. Ну давайте подумаємо, що таке для нас є писанка? Напевно, цілий світ, правда? А якщо подивитися на форму писанки сферичну, то враження, що це ціла земна сферична поверхня, так нагадаю. І оцей весь світ символів до християнської доби, сьогодення він не заплодований в тих орнаментальних композиціях нашої писанки. На пані Наталі Білус, вона їх відтворює в своїх творах, як і скажу, власне, але додає сучасні символи, пов'язані з нашою боротьбою сьогоднішньою, з нашою війною, за нашу ідентичність. Хочу нагадати, що це завжди було присутнє в нашій українській традиції, починаючи з князів часів. Давайте згадаємо. Завжди у нас було присутнє як два крила, як два архангели, правда? Архангел Михаїл, який представляв святе воїнство, захищав, символ київської землі, захисник Києва. Давайте згадаємо, як під патронатом архангела Михаїла наші хлопці фактично захищав наш Майдан, ховалися в стінах Михайлівського Золотоверхого собору. Так? А другий архангел, який мені спадає на думку, який несе дуже глибокий християнський, конотації і зміст – це архангел Гавриїл. Оце архангел, який включає, пригадайте, що Діви Марії? Лаву Ісус, правда? Про те, що в неї має народитися Спаситель Господь. І оці дві іпостасі, тобто, я маю це сакральне і мілітарне, завжди було присутнє в нашій традиції. Давайте згадаємо нашого засновника нашої Київської держави Володимира Хрестителя. Він одночасно і воїн, правда? І одночасно хреститель, правда? Або святих іноапостольних князів, мучеників Бориса і Гліба, зрештою наших святих, охоронця Львова, Львівської землі, святого Юрія Змієборця, правда? Тобто ми бачимо мілітарний і сакральний аспект часу затворчу. Дуже тонко це відчула пані Наталя Білорус. І, власне, в тих своїх творах вона дуже дбало порівняла ці речі. Я сподіваюся, що ми зможемо не тільки на екрані це побачити, але і використовуватися, ну, образом до тих чудових писанок, які вона створює. Колеги, я хочу для початку запросити до слова пані Ксенію Мацегору, солістку Львівської філармонії імені Мирослава Скорика, заступника голови Союзу Українок міста Львова. Мадонно, спокійна, як вічний час, що струмить довкола своїм блаженним світлом. Ллється срібний нектар із зоряних чаш над твоїм колисковим світом. Затихає мій жаль і моя журба. Схиляюсь тобі в коліна, щоби знову збудилась в мені війна. Мадонна моя, Україна! Прекрасного знавця якраз сакрального і мілітарного, доктора філософських наук, пана Ігоря Кашка. Шановна пані Наталя, дорогі організатори та учасники духовно-культурного дійства. Сьогодні ми маємо змогу
ще раз глибше пізнати сутність українського духу через феномен української пісні. Недарма ще в 19 столітті Олена Вчилка та дослідник Сергій Сумержицький сказав: «Писанка унікальна тим, що може бути продуктом творення високих майстрів, і водночас пересічна українська родина може творити свою власну писанку». В чому унікальність нашої писанки? В тому, що вона є виразником двох крайнокутних параметрів українського духу, української культури. Перше, українська культура як західна зберігає своє рідне, неповторне, захищає його, але вміє вступати в діалог з іншими думками, творити мости з іншими культурами і в такий спосіб їм допомагати, самому розвиватися. Друга ознака ще значніша – співвідношення категорій загального та одиничного. На жаль, в східних культурах загальне домінує над одиничним, не дає йому розвиватися. В західній культурі, зокрема в українській, одиничне є символом приватного, є символом неповторно індивідуального. І, власне, через писанку ми маємо змогу охопити різні погляди на буття. Якщо ми візьмемо писанку слобожанську, надністрянську, буковинську, волинську, нашу галицьку, то ми можемо створити унікальну картину, яка дає нам можливість розвиватися на перспективу. Кажу, що українська писанка зберегла поняття індивідуальності у найскладніші для нас часи. Часи воїн, часи окупації, часи гулагу, часи нищення українського духу. Недарма за радянської влади писанку нібито шанували, як прояв певних культурних особливостей. Але разом тим тиснули, казали, що це прояв релігії, прояв мракобісля. А писанка стала своєрідним феноменом, який зберігав сутність українського духу. А з другого боку, надихав для нашого розвитку. В чому унікальність писанки? Вона реагує на переміни, реагує на події. Тисячу років тому перші тиранічні писанки наші воїни брали в кишені і йшли захищати землю. В часи Першої світової січові стрільці мали писанку з собою, яка давала їм змогу перемагати ті, хто був репресований радянською владою, робили все, аби зберегти великодну писанку як символ незламності українського духу. Отож, писанка розвивається і нині. Ми воюємо, ми перемагаємо. І на писанці ми зафіксували оті переміни. Про це більш каже Наталя, як фахівець, ми раді, що вона представила таку колекцію. І завершуючи, хочу сказати, не всі народи мають, бодай, аналог подібний. Коли з Андрієм Тимошевським ми відвідували Балкани, були в Чорногорці, якраз завершувалися Великодні свята. І на столі стояли крашки, прості. І коли ми йшли в гори високогір'я, власник того осілля сказав: «Візьміть з собою, вона вас буде зберегати від можливих перемін погоди, від певних сюрпризів клімату, від певних сюрпризів ландшафту». Але такої пісні, якою володіє український народ, не може похвалитися ніхто. Тому я сьогодні хочу подякувати нашій пані Наталі, яка поєднує всі види духовно-культурної діяльності, яка творить нову Україну, Україну 21 століття, опираючись на традиції тисячолітньої давності. Завершуючи, хочу сказати, весняний подих
від великий подив, принишклий львів, світанком бронить, присів на почетки, накрив стімлою, з даків ледь пошепки накрапує водою, достоєн той, хто в смуру ночі стою, попри війну і схижим Москвою. У них раби, у нас герої. Слава Україні! Слава! Дякуємо, пане Ігоре, за таке огромне, гарне слово. А зараз вашій увазі прозвучить цілий мілітарний цикл пісень на військову тематику у виконанні капели хлопців-бандуристів «Гамалія» Центру творчості дітей та юнацтва Галичини. Керівник Віта Мені. Цікаву виставку писань.
власне, ці писанки, виконані пані Наталією, вони представляють якби поєднання, синтез усіх цих видів мистецтв. Тут і поєднані і народні розписи, і гуноки, і саме традиційні писанкарські орнаменти у єдиний синтез, синтез цього сакрального і мілітарного, який кличе наш народ до нових перемог. Це поєднання дуже вдало, тому що воно має перспективу і композиція, і колорит, і орнаменти. Це багато сказано. Це дуже такі давні традиції. Всіма цим українське мистецтво багато. Тому, власне, видається, що автор вибрала дуже вдалий напрямок поєднати все у писанці. Бо писанка – це нескінченне. Тож поєднання і меандри стародавні, і терпійська культура, і всі попередні часи, і український степ, і гори, і Карпати. І хочеться побажати авторці нових успіхів у цьому синтезі сакрального і мілітарного. І надіємося, що вона в недалекому майбутньому нам представить ще нові цікаві твори, продемонструвавши подальше свій творчий розвиток у цьому дуже унікальному і цікавому виді мистецтва, прадавньому, як українська писанка. Будемо побажаємо їй творчих успіхів, пані Наталію. Контрастному, я би сказав, графічному сприйнятті сучасного графічного сьогодення, напевно, як ніколи відповідає творчість нашого видатного митця, графіка пана Василя Семенюка. Просимо до слова народного художника України пана Василя Семенюка. Кому багато дано, буде багато треба. Не зупиняйте на присягу. Я дякую вам, тому таке щастя, мати щастя, бачити ваші весільні твори. І ви повинні нині хорошій людині сказати хороше слово. Бо ми переважно говоримо і завтра, після завтра. Але нині на телі на це заслуговує. Слава Україні! До слова голову Союзу Українок міста Львова пані Ксенію Бодрюк. Адже будь-яка організація, в першу чергу, багата своїми людьми. І коли ці люди талановиті, обдаровані, працьовиті, то і діяльність організації є цікавою і багатогранною. Сократ в свій час писав: у кожній людині є сонце, тільки дайте йому світити. І я, пані Наталі, хочу, щоб їй це сонечко завжди світило. І світило для всіх, хто її оточує. Пані Наталю, від щирого серця зичу вам щоразу відкривати нові грані і можливості для реалізації своїх мрій. Не зупинятись на майбутнє, на досягнення. Бути цікавою не лише оточуючим, але і собі. Тому що коли ми задоволені своєю роботою і своєю творчістю, це завжди є стимул для нових здобутків і нових людей. Учні іконописної школи, яку мене пані Наталя Бізус, виконують, напевно, найбільш відомо на сьогоднішній день українську пісню у світі «Ой, музи, червона калина». До речі, тому це вам в руках тримати можливі висновки, які написали на сюжет цієї пісні.
червона калина похилилася. Щось наша славна Україна зажурилася. Oh.
але перед вашими очима пройде творчий шлях нашої школи дисципліни, другі разі сьогоднішньої.
Отже, шановні пані та панове, радо вітаю вас на відкритті моєї виставки «Український світ. Писанки. Сакральне і мілітарне». Виставка писанок – це привітання нашого життя, привітання традицій, яка оберігає українську ідентичність, українське обличчя і душу. Писанка є не лише символом Христового Воскресіння, символом сонця, життя, безсмертя, краси, любові та весняного пробудження. Це вічний оберіг для кожного українця, який промовляє до нас із сивої давнини та освячує своїми символами і знаками. Відкриваючи цю виставку, думаю про писанку як про національний проект, коли нашими відповідними діями вона буде піднята на престіл національної культури, як і вишиванка, і вся традиція дана нам Богом. І це має бути шлях до пошанування культу, бо тільки так ми залишимося українцями у подальшій історії. Як художник-монументаліст я перенесла мозаїку на площину Великодного яйця. Так з'явився мою писанку Кракові. Експозиція цієї виставки складена у формі дерева життя. Знизу розміщена композиція зі символічним гніздечком, де знаходяться писанки з птахами та ще не розфарбовані яйцями. Там розгортаються сюжети гаїв, які співають у моєму рідному селі на Перемишлянщині. В нашій селі на горбочку стоїть церква на видочку. Біля неї, як ті цвіти, сидять старші, ходять діти. Ой, піду я гором лугом, там мій милий орик лугом, віднесу я йому їсти, чи не скаже мені сісти. Ой, вийду я на той ганок, чи не їде мій коханий, а він їде, а я бачу, він сміється, а я плачу. Там на ставі на ставочку, там плава досім хачечку. На порозі кашу діла, ще й до хлопця гумоніла. Туруруту, туруруту, як вирос, то твоя буду. Як виросла, відповіла, а ти чорний, а я білий. Ой, десь у садочку шию сорочку, шовком білу, собі весіллю. Синя хустка, жовті кінці, єднаємося, українці. Далі композиція розгортає писанки скрипільськими мотивами. Нова воєнна історія творить нові сюжети і нову воєнну іконографію. Тому в центральній частині композиції ми бачимо зображення козака Мамая, козака-бандуриста, козака-воїна, яким є втіленням українського характеру, образом волелюбності та безсмертя українського народу. Так розпочинається цикл пісанок з мілітарним характером. За мотивами пісні «Ой, у лузі червона калина», «Їхав козак за Дунаю», «Їхав козак на війною». Також представлені нові сакральні сюжети у писанках: Пресвята Богородиця, покрова Збройних сил України, Богородиця Одегітрія Тихоця Калини, Діва Марія з Фатіми, посланниця миру, святий Юрій Змієборець, захисник Львова, і святий архистратиг Михаїл, захисник Києва. На цих писанках Богородиця і святі зображені у військовому одязі, а святий Юрій Змієборець та святий архангел Михаїл вбивають змія, зафарбованого в триколор. Тож нехай буде так, як на цих писанках. Нехай згине московська гадва. Бо в цій війні наших воїнів світла, в цій боротьбі добра проти зла, останнє слово за Господом Богом. Дану композицію завершують писанки тризу та синьо-жовті архангели. Так символічно
Земля підіймається до неба. Перед нами постають писанки з іконографічними сюжетами великодного циклу. Христос – виноградна лоза, в'їзд Господній в Єрусалим, Діва Марія за писанкарством, Богородиця з великоднім кошиком, Ангел, Хоронитель України, жінки-мироносиці біля гробу Господнього та схожі за змістом Богородиця воплочення та Богородиця тобою радується. Христове Воскресіння і Христове Вознесіння. Вивершує композицію «Дерево життя» триптих Благовіщення. На одній писанці зображений архангел Гавриїл з підкою лілії, а на іншому – Богородиця, яка тримає в руках червону нитку, що виткала для плащаниці Сина Божого. На третій писанці зображений білий голуб з розпростертими крильми і монограмою Ісуса Христа на грудях, як символ Духа Святого, який всюди є і все наповняє. Всі зображені сюжети є доповнені давнім орнаментом. Цю писанкову експозицію доповнюють ікони на склі моїх учнів. Це переспіви 9 богородичних чудотворних ікон України. Серед них Зарваницька, Верхрацька, Гошівська, Самбірська, Ліська, Барська, Призрина Смирення та Богородиця Неустанної Помочі. На тлі зображені монастирі та церкви, де зараз знаходяться ікони, а ризи Богородиці, Ісуса Христа та ангелів орнаментовані українською вишивкою. Я учениця своїх великих вчителів корифеїв. Я вчитель своїх учнів. Вчителі, діліться своїм знанням, талантом і досвідом, учнями. Бо в наших дітях, в наших учнях ми себе лишаємо, себе продовжуємо в житті. Малюємо ікони, пишімо писанки, виводимо гаїв, співаємо пісні, творимо справжню науку, мистецтво, культуру. Плекаємо українські традиції всюди, де ми є. І нехай повниться світом і лунає слава Україні! Героям слава! Нехай звучить Христос Воскрес! Боїться Воскрес!